Незважаючи на велику кількість слів під час судового засідання, їх зміст розуміють далеко не всі. Адвокати сторін зазвичай висвітлюють все у вигідному для них світлі, а судді просто мовчать. Вони не мають права коментувати справу протягом декількох років, навіть після винесення вердикту. Через це у ЗМІ з'являється чимало інформації, і джерела нерідко суперечать одне одному. Тому необхідність у створенні центру судової комунікації назріла вже давно. Ціль його створення – це якісне інформування громадян о том, что происходит в судебной системе. Это касается не только исключительно норм какого-то материального либо процессуального права, но и относительно организационно-административных вопросов. Журналисты, граждане смогут задавать любые неудобные судебной системе вопросы относительно организации работы судов, относительно, например, тех же изменений, которые сейчас грядут в наши процессуальные кодексы. Подібна практика вже давно і широко використовується на Заході. І до нас прийшла із Канади, як один з елементів судової реформи. Також створення єдиного інформаційного поля має сприяти і вирішенню не менш важливої проблеми – різнорідності судової практики. Центр створений на базі апеляційного господарського суду, але представлятиме інтереси усіх суддів області. Про це засвідчує підписаний меморандум. Между прочим, ручка журналистская, да? Да, поэтому да, я чувствую, что это конструктивное будет начало. Это центр всей судебной власти Одесской области, потому что, как вы видели, председатели то, что мы называем опорных судов всей области, то есть тех судов, которые, в принципе, ну, формируют, что ли, имидж судебной власти здесь, в Одессе. Председатели эти подписали меморандум о взаимодействии друг с другом и о сотрудничестве, включая и через этот судебный центр. Чи призведе поява центру до підвищення прозорості наших судів, говорити поки що рано. Адже все залежить від реалізації проекту.